Щоб ти мелиш. Говоримо правильно. Слухай, давай тоді до Києва поїдемо. Востаннє там ще весною був. Відтоді не був там по нинішній день. По нинішній день – це неправильно. Українською правильно говорити «до нині». Я там також 100 років не був. Мав їхати, до речі, нещодавно туди на семінар, але пропустив по хворобі. Владе, пропустив по хворобі – це неправильно. Українською правильно говорити «пропустив через хворобу» або «у зв'язку з хворобою». Я пропоную їхати поїздом. Довго, але по крайній мірі зручно. Казати «по крайній мірі» – це неправильно. Українською правильно говорити «принаймні» або ж «у всякому разі». Я такої ж думки. Візьму квитки на нічний рейс і буду всю дорогу спати в обнімку з подушкою. Супер. Тоді давайте за квитками, а я складу нам розважальну програму. Щоб ти мелиш. Говоримо правильно.